Він діяв у темряві як нишпорка, тиняючись по темним закуткам міста. У Тернополі правоохоронці затримали серійного автокрадія. 29-річний чоловік шукав легкої здобичі в автомобілях, припаркованих у дворах місцевих будинків. Він підходив до автомобілів в дворі будинку, переважно в нічний період часу. Роздивлявся, чи є в автомобілі будь-які цінні речі. Після цього вибивав вікно за допомогою предметів, які знаходив поблизу автомобіля, та діставав звідти усі цінні речі, а саме гроші та аудіомагнітофон. Після чого втікав з місця вчинення злочину. Злочинець обчистив 6 автівок, викрадав усе, що мало хоч якусь цінність. На момент затримання більшість поцупленого встиг продати. Міліція вилучила в зловмисника автомагнітолу, попільничку, кілька мобільних телефонів та навіть пневматичну рушницю. Крадій примудрився витягти з 6 автівок майна більш ніж на 10 тисяч гривень. Як виявилося, чоловік був раніше судимий, тож, ймовірно, тепер він знову повернеться за грати.